Букети галантерей, букети біжутерій, панчохи для панянок, вальки для вдів. Сумно, брати, сяєте в газовій метері, хоч би хто вітрину каменем розбив. Фраки і манжети, шагренева шкіра, рум'яна й білила, фарби для губів. Сумно, сестро, нидіти, шиї на шарніри. Якби не шарніри, я б тебе любив. Якби мені легені в дерев'яні груди, скрикнув би, здригніться, блудниці, прошаки. Досить, бо ваніти тротуарні люди. Хіба ви манекени? Та ж навпаки. Але я німій, стовбичу і плачу над видихом парфумів молодрам. Сумно, люди, бачити, мов циганську клячу, слинячі купюри мацеєте крам. Медальйон за груди, мушмула на скроні, нишпорить по душах, як по плащах. А тоді виносять милості в картоні, темно, як у лісі, у їхніх очах. І летить на площу, мов пелюстя сажі, паперова хмара чорних лотерей. Сумно, Боже, дихати в райському пасажі. Сотвори нам з дерева нових людей.